Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник ЗСУ та речник Генштабу в період з 2014 по 2017 роки. Пане Владиславе, ми вас вітаємо. Слава Україні! Вітаємо, слава Україні! Друзі, доброго ранку, героям слава! Пане Владиславе, хотілося б розпочати нашу розмову сьогодні з півдня нашої держави про певну перспективність цього напрямку, тому що от буквально сьогодні вранці головне управління розвідки наше написало про те, що ось росіяни мінують критичну інфраструктуру, мінують там різні електричні підстанції, якісь там газові об'єкти, умовно, на лівобережжі Херсонщини. І ми пам'ятаємо, що ось минулого року, власне, і коли деокуповували Херсон, росіяни те робили тоді, коли збиралися вже відступати. Вони просто елементарно хотіли усе підривати. Як ви можете прокоментувати ось такі повідомлення від ГУР? Чи може це бути свідченням того, що якийсь жест доброї волі або вимушене просто покидання української території, воно таки може відбутися, опираючись на всі ті дані, які зараз з'являються в інформаційному просторі? Друзі, ну перше, ми маємо з вами в тому числі працювати на те, щоб не було перегрів, так званого перегріву українського суспільства. Коли ми очікуємо добрих новин, ми їх прагнемо, ми за них болюваємо, ми докладаємо чимало зусиль, щоб ті добрі наші сподівання насправді справдилися і стали нашою реальністю. Але, на жаль, ми маємо враховувати реалії. І реалії такові. Ворог зосередив на лівобережжі на території півдня Херсонської області до 65 тисяч особового складу. В тому числі підрозділи 18-ї армії, яка нещодавно створена на фондах 22-го окупаційного корпусу, тобто того корпусу, що дислокується в тимчасово окупованому Криму. Отже, кількість бронетехніки, артилерійського озброєння, кількість авіації навряд чи дозволить нам в найближчій перспективі звільнити південь Херсонської області від ворожої присутності. Чому? Тому що ключова проблема полягає в тому, що ми не маємо технічної можливості провести форсування Дніпра з метою переміщення озброєння, бронетехніки, зокрема важкої бронетехніки, зокрема танки. Саме тому ті розширення плацдармів, про які часто густо йдеться в останніх повідомленнях і від незалежних журналістів, розслідувачів, і від Американського інституту вивчення війни, та і різні розвідки світу про те повідомляють, то це розширення плацдарму на острівцях, які розміщені між двома ріками. Рікою Дніпро на півночі і відповідно річкою Конка південніше. Саме на цих островах діють українські морські піхотинці. Їм російська армія не може нічим завадити, окрім того, що активно використовує авіаційну та артилерійську компоненту. В свою чергу, українські гармаші активно працюють по ворожих артилерійських батареях. А от, щоб українська армія мала можливість просунутися південніше, потрібно бронетехніку. В який спосіб перемістити бронетехніку справа, відповідно, берега Дніпра, відповідно, того, що знаходиться під контролем українського війська, на лівий? Відповіді на це питання в мене немає, бо я розумію, наскільки складна в інженерному плані реалізація задачі щодо наведення понтонно-мостової переправи через Дніпро. Ми ж з вами пам'ятаємо, що у вересні минулого року ворожа армія, коли тікала з Херсона та його передмість, зруйнувала всі мости, що з'єднують правий та лівий берег. Відповідно, одна проблема, вона надзвичайно важка щодо наведення понтонного мостової переправи, а друга ще більш важка, в який спосіб убезпечити її від впливу ворожої артилерії та ворожої авіації. Питання без відповіді, і допоки український генштаб не знайде відповіді на ці два важливі питання, я думаю, що бої на лівобережжі Дніпра, цій частині його течії, будуть тривати лише на тих плацдармах, які нині знаходяться під контролем української армії. Щодо розвитку, збільшення обсягів тих самих плацдармів, мабуть, що про це надто зарано вести мову. Пане Владиславе, от якраз таки вчора росіяни почали писати про те, що на лівому березі вже помітили українську техніку. Звісно, тут не йде про велику кількість, йдеться про одинокі БТР, які глобальної загрози не несе, але сам факт його присутності вже про щось говорить. Тому чи можемо ми стверджувати, що все ж таки інженерно зараз можливо, і в нас є спроможності все ж таки в невеликій кількості, але цю техніку перекидати на тимчасово окуповані території? Виникає питання, які сили та засоби можна для того використовувати, і ключове питання – обсяги переміщення тієї бронетехніки. Очевидно, що один БТР, чи один танк, чи навіть декілька танків, чи БТРів докорінно ситуацію на полі бою не змінить, бо чим далі українська армія матиме змогу просуватися на південь, тим більше вона буде виходити з-під парасольки протиповітряної оборони.
українських систем ППО, які знаходяться на правому березі Дніпра. А це значить, що ворожа авіація матиме змогу більш безкарно наносити удари по наших штурмових загонах та підрозділах, в тому числі і тих, що приміщуються на бронетехніці. Тому ще раз я повторюю, без належного стійкого, повноцінного логістичного забезпечення комунікації між правим та лівим берегом, вести мову про те, що плацдарм на лівому березі Дніпра буде збільшуватись і набирати більш масштабних обсягів, мабуть, що поки не варто. Ну а те, що на лівому березі Дніпра активно працюють українські вовкулаки, українські спецпризначенці, то не є великою таємницею протягом тривалого часу і на Кінбурзькій косі, і в інших районах півдня Херсонської області активно працювали на наші розвідники, диверсійно-розвідувальні групи, для того, щоб ворог абсолютно чітко розумів, що він знаходиться на українській землі, що він там є окупантом, і йому нема чого робити на нашій землі. Єдиний здравий шлях для нього, для ворога, це чим скоріше накивати п'ятами і полишити територію України. Пане Владиславе, з півдня пропоную рухатися трохи далі на схід. Власне, Авдіївський напрямок – це досить активний вже тривалий період. Пекельні бої відверто тривають на флангах від міста. Це є південний, це є північний, де ворог постійно намагається просуватися. І на превелике щастя, там якихось суттєвих змін саме в лінії бойового зіткнення наразі немає. І вчора в нашому ефірі пан Віталій Барабаш говорив про те, що ну він фактично спростував інформацію, що росіяни зайшли вже за залізницю і вдали і змогли там закріпитися. Тому такої ситуації немає. Можливо, якісь поодинокі групи і заходять, але їх ліквідовують і не дають їм там вже закріпитися, десь зупинитися на цій ділянці. І також була думка, що можливо це такий відволікаючий маневр, що росіяни рухаються в напрямку коксохімічного заводу, бо насправді хочуть атакувати і перерізати трасу, яка ну, фактично, єдина залишилася, яка сполучає Авдіївку з підконтрольною Україні територією, врешті-решт. На ваш погляд, яка нині ситуація на Авдіївському напрямку, та чи довго у ворога ще буде ось того ресурсу, щоб постійно проводити такі атаки? Ресурсу ворога там чимало, до 40 тисяч українська розвідка нарахувала російських чмобіків, російських найманців та інших категорій російських військовослужбовців, які беруть участь в бойових діях навколо Авдіївки. Очевидно, що зараз відбувається процес накопичення ресурсів, відбувається переміщення та ротація певних штурмових загонів, які свого часу добряче пошматувала українська артилерія. І я повторю ту саму тезу, яку повторював в ефірі, спілкуючись з вами минулого разу. Ситуація щодо оборони та утримання під контролем української армії Авдіївки буде напряму залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони. Тобто, якщо нам не бракуватиме артилерійських систем та боєприпасів до них, то будь-які спроби та намагання ворога перетнути залізничну колію та рушити західніше, намагатися атакувати Авдіївський коксохім, рушити від опитного з метою замкнення тих самих клещат, щоб взяти український гарнізон в оперативне оточення, вони всі ці спроби будуть марними, бо щоразу всі штурмові загони ворога будуть перетворюватися на попіл завдяки ефективній роботі українських гармашів. У разі, якщо нам тих ресурсів буде бракувати, то відповідно український генштаб буде змушений ухвалювати певні рішення щодо проведення маневреної оборони. Не знаючи цю базову позицію щодо наявності чи відсутності відповідних резервів, край важко прогнозувати, в який спосіб і як саме буде розвиватися ситуація на полі бою, чи коли саме. Бо очевидно, що ми більш-менш обізнані щодо ворожих можливостей. До того ж, ми маємо пам'ятати, що ворог досить активно на Авдіївському напрямку використовує штурмову авіацію, в тому числі здійснює пуски керованих авіаційних бомб, ну причому не лише по позиціям українських оборонців, а й взагалі гатить по місту для того, щоб перетворити Авдіївку на такий свій Маріуполь 2.0. Тобто зруйнувавши всю його соціальну, культурну, промислову інфраструктуру, знищивши усі дома мирних мешканців міста фортеці Авдіївка, він ворог вважає, що в такий спосіб зможе досягти реалізації своєї мети щодо повної окупації Авдіївки. Пане Владиславе, тим часом на Лимано-Куп'янський напрямок прибули 250 вагнерівців. Вони нібито будуть керувати російськими штурмами. Про це розповів помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. І за його словами, зазвичай штурми проводить група з 20-30 згарбників, яку супроводжує одна одиниця техніки – це танк БМП «ЧБТР».
Проте зі зміною погоди, це ж таки тактика їх змінилася, окупанти залучають все менше техніки. Якщо говорити про самих вагнерівців, ми розуміємо, що зараз їх потужність вже не така, яка була до цього, після ліквідації ватажка Євгена Пригожина. Чи зможуть ці вагнерівці якось суттєво підсилити угрупування ворога? І також кількісно, якщо ми говоримо про цифру 250. 250. Загалом російська окупаційна армія зараз тримає в рамках реалізації плану так званої спеціальної військової операції на території України 441 тисячу своїх вояків і найманців. Чи є позначка 250 військовослужбовців чи найманців визначальна, яка може докорінно змінити ситуацію на полі бою? А вже ж ні. Але тим не менш, певний пропагандистський ефект, ця інформація має місце бути. Хоча, знову ж таки, ну про яких вагнерців може йти мова, якщо поняття «Вагнер» пішло в небуття після ліквідації її ватажка Євгена Пригожина. Тож очевидно, що колишні найманці приватної військової компанії «Вагнер», можливо, і будуть брати участь в штурмових діях, чи, можливо, працювати в якості там координаторів дій тих чи інших штурмових заводів. Чи зможе це докорінно змінити ситуацію на полі бою? Я певен, що ні, бо у разі, якщо українським громашам не буде бракувати боєприпасів, то нашим снарядам абсолютно байдуже, хто на цій ділянці намагається штурмувати наші оборонні та захисні споруди. Чи то вагнерівці, чи то російські спецпризначенці, чи просто звичайні чмобіки. Це вони будуть змішуватися з українською землею, перетворюватись на попіл і відправлятись до своїх рідних та близьких в чорних пакетах. В будь-якому разі, війна – це, в першу чергу, ресурси. І якщо українській армії не буде бракувати ресурсів, то у ворога взагалі дуже примарні шанси на, бодай, якісь там територіальні забутки під час їх широко анонсованих заходів так званого осінньо-зимового наступу. Пане Владиславе, не так багато часу залишається, але на сам кінець хотілося б почути вашу думку з того приводу, ось що в стратегічному плані війна може дійти якогось паритету, що ситуація буде патовою, що ніхто не зможе захопити ініціативу і якраз таки технологічно сторони десь на одному рівні і нікому не вдається просуватися. І це було в статті Залужного, потім пан Зеленський сказав про те, що ось Україна шукає якісь виходи з цієї ситуації, наші військові щось вигадують, придумують якісь операції, аби покращити ситуацію на фронті, і хороші новини вони безумовно будуть. Що ви загалом думаєте про це усе? Де ми зараз знаходимося от в історії війни? Ми зараз перебуваємо у стані, коли маємо визначитись щодо сталих обсягів ресурсів, які б дозволяли б українське військо далі реалізовувати наші стратегічні завдання. Вони складаються з трьох дуже вагомих чинників. Перший чинник – це максимальна руйнація ворожого військового потенціалу шляхом знищення його складів, баз, арсеналів, шляхом знищення його живої сили, бронетехніки, артилерійського озброєння, шляхом ліквідації чи руйнації його логістичних хабів та логістичних маршрутів. Друга складова того процесу – це максимальне збереження життя та здоров'я українських військовослужбовців, бо ж очевидно, якщо ми втратимо в пекельних боях нашу армію, ми втратимо Україну. І третій чинник, який є похідним від перших двох, це звільнення наших територій. Є можливість, дозволяють умови на полі бою, дозволяють наші ресурси реалізовувати цю частину плану. Чудово. Ні, значить працюємо над реалізацією перших двох складових того процесу. Саме для реалізації цієї стратегічної мети нам всім важливо розуміти, чи вистачить в Україні ресурсів для реалізації цієї стратегічної мети. Чи буде такою ж стабільної та безперебійної та повноцінної підтримки в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, а також тими країнами, які ходять в проєкт «Рамштайн-50+.» Саме відповіді на це питання і скажуть, що буде далі, ще в який спосіб буде діяти українське військо. Але те, що ніхто не заявляє про якісь капітуляційні настрої, про те, що вище військово-політичне керівництво України готове до перемовного треку з урядом країни-агресорки, поки це абсолютно очевидно, тому не варто робити припущення щодо того, що може статися якийсь інший процес аж до того моменту, поки ми це не почуємо від офіційних представників української влади. Бо все інше припущення, і навряд чи ці припущення мають щось спільне з тим, що відбувається безпосередньо і у владних коридорах, і уж тим більше нічого спільного ці припущення мають з тим, що відбувається на полі бою.